Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Андрій Вігрінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити. Навзаєм, привіт, Фаріда. Маємо можливість почати нашу розмову із Ізраїля. Вчора The Washington Post писали про те, що Ізраїль попередив Сполучені Штати про свої наміри напасти на Ліван. Сьогодні ми вже знаємо, що ця операція почалася. Це такий новий ескалаційний виток, назвемо його так, на Близькому Сході. Відповідно, Байден на це реагував наступним чином. Він говорив про те, що не підтримує наміри Ізраїлю розпочати обмежену наступальну операцію на півдні Лівану і загалом в Лівані. Але Держдеп їхній говорить про те, що він підтримує право Ізраїля на самозахист. Як би там не було, вся ця операція Ізраїля, вона вже почалася, вона вже триває. Авіаудари завдаються по Лівану, по Сирії, то ми можемо очікувати і на удари у відповідь, зрештою. Але чого очікувати нашій країні? І чи оцей новий виток ескалації на Близькому Сході повпливає на нас? Так, як це було, зрештою, в жовтні із атакою Хезболи, а відповідно і початком війни проти Хезболи. Ну, в даному випадку навряд чи можемо говорити про те, що воно повпливає в такій степені інтенсивності, яка є зараз. По-перше, для України бюджет затверджений був навесні, відповідний фінансовий ресурс є. Обсяги постачання, ті, які відбуваються з боку Сполучених Штатів на користь України, вони не настільки значні, щоб обирати між тим, постачати їх там Ізраїлю чи постачати їх в Україну. Ну і запасів в Сполучених Штатах озброєнь теж вистачає. За різними оцінками, на допомогу там Ізраїлю, Україні, всім решта, сукупно вони до 5% військових запасів своїх фізичних активів використали. Тому в цій частині ні. Я думаю, що впливу на Україну це питання не матиме в цій інтенсивності, яка є станом на сьогодні. Є проблема просто в тому, що Нетаньяху, ціллю схожого характеру дій, пов'язаних із створенням периметру безпеки, тут, знаєш, якось є певний дисонанс з точки зору використання термінів. Бо з однієї сторони те, що говорить Нетаньяху, там периметр безпеки, зона безпеки, буферна зона. В нашій же ж інформаційній сфері часто згадується з прив'язкою до цитат того, хто здійснює агресивну війну проти України. Але треба, щоб наші глядачі зрозуміли, що ми приводимо цитати того лідера демократичної країни, якого підтримують Сполучені Штати. Так от, пояс безпеки і, скажімо, укріплення безпеки на північних своїх кордонах Нетаньяху обґрунтовує необхідністю падіння режиму в Ірані. Тобто, в цілому, ми, напевно, можемо за сукупністю обставин говорити про те, що, скажімо, дії, які стосуються сектору Газу, дії, які стосуються нанесення ударів по Ємену, дії, які стосуються нанесення ударів по Хізболі на півночі Ізраїлю. Це все робота в розумінні Ізраїлю проти проксі-сил, які координуються, контролюються і забезпечуються Ізраїлем. І в даному випадку, начебто слабкість чи руйнування цих проксі-сил, повинні в розумінні Нетаньяху привести до того, що паде той режим Ірану, який є станом на сьогодні, а на його заміну повинне прийти ліберально-демократичне прекрасне правління, яке відкриє там туризм, можливість зняття санкцій, фінансові ресурси від продажу нафти і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно. Якщо мета цього всього не стільки там пояс безпеки і, скажімо, не стільки ліквідація загроз для самого Ізраїля, які носяться, якими є такі угрупування, як Хезболла там, чи Хамас, чи Хусити, а є безпосередня провокація і зіткнення з Іраном, і поставлення під загрозу того, що називається державність в тому, як вона склалася в Ірані, то фактично ці дії покликані або дискредитувати Іран, або спровокувати його на військову відповідь. І в даному ключі, коли Сполучені Штати перекидують військові формування для забезпечення безпеки Ізраїлю, скажімо, на його водних просторах, чи близьких до них, це, по-моєму, 17 чи до 20 тисяч осіб вони планують перекинути на відповідні свої військові об'єкти. Вони, скоріше, дивляться не на те, щоб приймати участь на стороні Ізраїлю в його наступальній операції
проти Хізболи, скільки, скажімо, створюють, ну, противагу чи баланс, ну, проти можливого загострення, яке може бути зі сторони Ірану. І тому для нас більший ризик і високий ризик несе історія, пов'язана із включенням чи, скажімо, початком бойових дій, в якому буде залучений, ну, не просто анклав якийсь іранський, а сам Іран з його регулярними військами. І до цього часу чіткості в позиції, як Іран реагуватиме на події, ну, скажімо, які стосуються Хезболи, чи військового вторгнення Ізраїлю на територію Лівану, ми не знаємо. Якщо він реагуватиме, ну, проактивно, перекиданням військ, ну, плюс треба розуміти, що на відміну від сектору Газа, Хезбола має сухопутний кордон з Сирією. Ну і відповідно перекидання там і постачання можуть відбуватися в тому числі через територію Сирії, на відміну від відрізаного сектора Газа там і Хамаса на, ну, скажімо, на цьому на заході Ізраїлю. Да? І в даному ключі можливості в Ірану є для того, щоб здійснити підсилення військових групувань, для того, щоб здійснити постачання там чи, ну, озброєнь, чи в тому числі, щоб наносити певні удари по території Ізраїлю зі своєї сторони. Але вони зважують ризики і вони зважують в першу чергу наслідки того, до чого це може привести як в питаннях внутрішньої політики, так і в питаннях в цілому втягування в війну. І з точки зору прагматики, прагматики економічної, соціальної і так далі, на провокацію вестись не можна, ну, Ірану. І вони поки що, їм це вдається робити успішно. З точки зору символізмів, моралі, етики, релігії, арабського світу і так далі, ну, знаєш, як з однієї сторони говорять про те, що там тип схожого характеру терористичні угрупування втратять віру в Іран і перестануть йому підкорюватися, з іншої сторони, вони не можуть цього зробити, тому що Іран забезпечує їх озброєнням. І якби вони не втрачали віру, їм особливо там діватися нема куди з точки зору постачання. Тому я думаю, що Іран стримається, ну, станом на сьогодні. Він стримується після очікуваного ракетного удару, да, при ліквідації, знову ж таки, одного із високопосадовців, які здійснювалися спецслужбами Ізраїлю. А Ізраїль продовжить провокувати. Продовжить системно працювати, ну, нав'язуючи війну і бойові дії Ірану, для того, щоб мати можливість включити в цей процес, в тому числі Великобританію, там, Сполучені Штати, можливо, Францію. За цей весь час, якщо ставка Ізраїлю спрацює і президентом Сполучених Штатів стане Дональд Трамп, а Дональд Трамп, на відміну від Джозефа Байдена, є рішучим противником по відношенню до Ірану і загроз, які Іран несе, то цілком вірогідно, що війна на Близькому Сході, ну, заграє зовсім іншими барвами, і тоді вже дійсно фокус уваги буде перенаправлений туди. Бо вона включить в себе, включатиме в себе необхідність визначатися таким країнам, ну, в тому числі, як Сирія, як Об'єднані Арабські Емірати, як Саудівська Аравія, як Росія. Якщо конфлікт буде безпосередньо з Іраном, Іран попросить заплатити ті борги, які існують з боку Російської Федерації, за його підтримку, яку він їм надавав в складний і скрутний момент. Тим паче у них зараз готується до підписання, ну, договір про всеохоплююче партнерство. І я думаю, що це підписання, в принципі, відбуватиметься десь або в межах, скажімо, саміту БРІКС, або напередодні саміту БРІКС. І це партнерство потребуватиме військової підтримки. Плюс через Іран, ну, проходить, ну, вірніше, реінкарнується давній логістичний маршрут постачання товарів, ну, з континентальної Росії, ну, умовно, в Персію, да, чи, ну, скажімо, в Азію, північ-південь. Ну, він був забутий тривалий час, десь століть так, 4-5, а зараз до нього повертаються і планують розбудовувати і портову, і залізнодорожну інфраструктуру. Тому в Росії є інтереси. І вона теж є гравцем, який може балансувати історію і Ізраїля, і Ірану. Тому, ну, як, знаєш, новий центр геополітичних сплетінь, який може втягнути багатосуб'єктне представництво війну, може сконцентруватися на Близькому Сході. А може завершитись тим, розумієш, що обезголовлена Хезбола, ну, просто хронологія подій, яку треба аналізувати, да? Спочатку пейджери рації, крім того, що нанесли удар
по самій організації, да, з точки зору символів, якості виконання там і так далі, вони ж тривалий час використовувалися як засоби комунікації. Відповідно, з допомогою зчитування інформації з засобів комунікації, Ізраїль володіє інформацією в цілому, плюс-мінус, про воєнізовану і політичну структуру Хезболи, про можливі організаційні заходи, пов'язані з протидією ворогам, плани, пов'язані із нанесенням ударів, допустимо, по Ізраїлю чи протидії Ізраїлю. Тобто ця вся інформація, цей весь масив інформації, він збирався декілька місяців, як ну, розвідувальна інформація перед початком операції, пов'язаної з наступом. Раз, зібрали. Зрозуміли, що, скоріш за все, є якийсь витік інформації про те, що вони здійснюють щитування з допомогою там рації чи пейджерів. Ліквідували цю всю систему, нанесли, ну, скажімо, шоковий удар по Хезболі. Далі другий етап, ну, обезголовлювання, ліквідація військового, ну, і управлінського керівництва. Відповідно, сама організація Хезбола перебуває останніх декілька тижнів, ну, скажімо, в частково в режимі не тільки радіотиші, але з другої сторони і за відсутності повноцінного сталого керівництва, яке має можливість прямо комунікувати. І того цей етап наступальної операції безпосередньо на, для створення там поясу безпеки, ну, він цілком вписується в стратегічне планування. Ліквідація зв'язку, ліквідація керівництва, наступ. Наступ, відповідно, дезорганізація. Дезорганізація, відсутність планів у противника – це більші шанси на успіх твоєї операції. Противник звертається за допомогою до кого? До покровителя. Покровитель мусить вписатись або не мусить вписатись. І от оце питання вибору, яке зараз стоїть перед Іраном. Цікаво, насправді, як він відповість, тому що можливостей відповіді в них є достатньо багато, причому вони абсолютно різноманітні, і від цього ніхто не застрахований. Просто якщо вони змовчали перший раз, то не виключено, що вони, точніше, не факт, що вони змовчать і на цей раз. Але зрештою, це все тільки сьогодні почалося. Попереду ще, я так розумію, надзвичайно багато цікавого. Я думаю, в нас можливість обговорити конкретно ситуацію на Близькому Сході ще буде. Ми рухаємося далі тим часом і поговоримо про заяву Єнса Столтенберга, який уже йде із своєї посади, каже, що держави-члени Північно-Атлантичного альянсу будуть самі вирішувати чи запрошувати Україну, коли її частина території буде окупована. Чи можливо почекати тоді, поки Україна деокупує всі території, тобто чи брати частинами, чи брати всю Україну і так далі, і так далі, і так далі. Ми вчора вже зачіпали цю тему насправді, але сьогодні маємо нагоду чергову завдяки Єнсу Столтенбергу поговорити про це знову. Мені от стало цікаво на фоні цієї заяви, чи розглядають вони взагалі членство України частинами. Власне, Сполучені Штати, Німеччина, вони просто говорять, як основні противники членства України в НАТО, назвемо їх так, вони говорять про те, що ну не може Україна бути членом Північно-Атлантичного альянсу до закінчення війни, тому що це ризики. Ми і не знаємо, чи станемо ми насправді після війни. Але тим не менш, чи розглядається оцей оптимальний варіант, за прикладом Німеччини, тієї ж самої, поки вона була розділена, і вступала також частинами. З одного боку, нічого страшного немає. З іншого боку, нас з тобою можуть нести в списки зрадників за, в принципі, обговорення таких тем, тому що ми ділимо країну фактично на дві частини. Але якщо це єдиний варіант закінчити війну і убезпечити, можливо, не закінчити війну, але убезпечити себе від наступних нападів з боку Російської Федерації, то я просто не розумію, чому ні. Ти знаєш, Фарід, з приводу списку зрадників, головне, щоб на рівні рішень органів правопорядку ми не знаходились в списках суб'єктів, щодо яких здійснюється кримінальне переслідування, і не в списку тих, щодо кого винесені вироки. А всі решта списки, ну, є суб'єктивним сприйняттям окремих індивідів, часто недалеких і тупих, того, як вони бачать світ. Тому їх списки мають залишатися десь в їхніх головах, але, на жаль, в силу доступності інтернету, вони мають можливість ці списки оприлюднювати. Ми з нагоди першого дня жовтня повинні все-таки дійсно привітати нашу спільноту, нашу китайську аудиторію, в тому числі з 75-річчям з моменту заснування Китайської Народної Республіки. Сьогодні в Китаї вихідні, а Китай – це важливий гравець, тому ми не можемо, будучи інклюзивним ліберальним суспільством, проігнорувати таке важливе свято. Це раз. І друге, звісно, те, що стосується вже безпосередньо Євроатлантики, те, що стосується нового поштовху і енергії в відносинах України і НАТО, ми вітаємо
пана Єнса Столтенберга з тим, що він нарешті передав важку ношу бути секретарем Північно-Атлантичного альянсу Марко Рюте. І вітаємо водночас пана Рюте з тим, що сьогодні він заступає на попередню стежку, яка була протоптана паном Столтенбергом. Дивно, що пан Столтенберг, будучи, по-моєму, років 10 секретарем Північно-Атлантичного альянсу, не зміг, а саме 10 років, що найменше триває військова агресія Російської Федерації проти України. Це відповідно до змін, внесених в 22-му році в Кримінальний кодекс України. Ми зобов'язані в такому ключі і форматі говорити. Так от, за цих 10 років пан Столтенберг не часто озвучував схожого характеру думки про частини і так далі. Іноді звучали навіть тези засуджуючого характеру з боку країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, коли в 2022 році схожого характеру ідею озвучував Генрі Кісінджер, за що теж потрапив в певний список на миротворці. Не як миротворець, а як людина, яка пропагує якісь антидержавні тези. Ну і всі порівняння, які стосуються Німеччини і, допустимо, того, як її інтегрували в Північно-Атлантичний альянс, вони, як і всі історичні аналогії, є недостатньо повноцінними. Чому? Ну, тому що ми сьогодні дивимося на об'єднану Німеччину з позиції сьогоднішнього познання і кажемо, ну, дивіться, Німеччина тоді була розділена, і от в кінцевому результаті вона ж зараз вся в НАТО. Значить, в принципі, це от нормальний алгоритм. Ну, частина аудиторії каже. Питання просто в тому, що на той момент, коли Німеччина була розділена, там існували дві держави, насправді, з двома різними центрами. І ці дві держави були окуповані військовими силами різних країн. І якщо ми зараз говоримо про Східну Німеччину, як про таку, яка там, Німецька Демократична Республіка, да, чи НДР, одним словом, вона була окупована Союзом Радянських Соціалістичних Республік з відповідними органами державної влади, підконтрольним політичним управлінням. Там не так, щоб на моменті окупації хтось розглядав питання того, що Німеччина буде воз'єднана. Не було такого. Тобто люди і німці, які жили уже з часом по різні боки від Берлінської стіни, вони, ну скажімо, не зовсім так, щоб в майбутнє з перспективою дивилися того, що настане оцей кінець холодної війни і Німеччина стане об'єднана. Ні, такого не було. Для них це були десятиліття життя в різних країнах і без гарантії безпеки. І от оцей от мур берлінський, да, він якраз здійснив оцей водорозділ між світом комуністичним з точки зору ідеології і, допустимо, демократичним чи ліберальним з точки зору ідеології по іншій, по західну сторону. Ну, а західний Берлін чи західна Німеччина, вона ж теж була окупована. Там були чи окрема територія Франції, окрема територія Британії, окрема територія, ну, Сполучених Штатів. Там були заведені військові контингенти, ну, які безпосередньо базувалися там з усією бронетехнікою, з військовими підрозділами. Тому, якщо країни-окупанти на той момент Німеччини забезпечували безпеку, да, відповідно того, щоб Німеччина не мілітаризовувалась, для того, щоб там якимось чином утрясти ситуацію з кримінальним переслідуванням представників нацистського режиму, то уже при об'єднанні чи і потім вони декілька десятиліть управляли чи здійснювали систематизацію органів державної влади і розглядали територію як розділену на дві країни, то вони інтегровували спочатку, пробач мене, Західну Німеччину в НАТО, а не всю Німеччину відразу. Тому я не вважаю, що цей приклад є релевантним. Це вже з точки зору познань виглядає, що все от майже так. Але з точки зору дійсності тої, коли формувалося Північно-Атлантичний альянс, ну, було трохи не так. Насправді. Тому станом на сьогодні, коли пан Столтенберг говорить про те, що можна розглянути такий варіант, його можна розглянути. Але йому треба в тому числі уточнити, що має бути устаканена лінія бойового зіткнення. Да? Має бути в цілому зрозуміла та територія, щодо якої беруться гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Та територія, щодо якої Російська Федерація теж готова надати гарантії безпеки і сказати, що окей, ці області України
як ми з своєї точки зору дивимось, можуть бути членами Північно-Атлантичного альянсу, і ми не вважаємо, що вони будуть складати для нас загрозу. І тоді, відповідно, ми не вважаємо, що ми зможемо конфліктувати з країнами Північно-Атлантичного альянсу у випадку, ну, там, майбутньої потенційної якоїсь ескалації. Чому потрібна згода Росії? Бо без згоди Росії, якщо риторика Росії не міняється, країни Північно-Атлантичного альянсу у випадку інтеграції частини території України до свого складу залишаться з ризиком бути втягнутими у війну. Чого вони намагаються уникати? Тому як конструкція, теоретично, вона можлива, але, знову ж таки, для того, щоб вона була теоретично можлива, треба досягти практичної згоди, в тому числі країни, яка вже почала військову агресію, з мотивів того, що Україна приєднується в НАТО. Ну, а типу, щоб досягти цієї згоди, коли ціль – це не допустити просування НАТО на територію України, виглядає футуристичною. Тому в цьому ключі, ну, мені здається, що ідея пана Столтенберга є порожньою. І він розуміє про порожність цієї ідеї з огляду на те, що тривалий час, будучи секретарем, він чудово знає позицію лідерів країн, а саме головне, не стільки лідерів країн, які можуть змінюватись, скільки політик країн, інтересів країн, бо за десятиліття самі політики чи лідери країн змінювалися, а їх політика самої держави не змінювалась. Відповідно, якщо політика держави у сфері безпеки не змінюється і залишається правоприємною, то говорити про те, що версія, яку він пропонує, є ідеальною і можливою, підстав у нас, як мінімум, немає. Ну, але, ну як, це ж нормальний аналіз, ми ж тут ніяких, ми ж не апелюємо до того, що цього рішення не може бути, бо це означатиме, що Україна має відмовитися від території. Цього рішення не може бути, тому що ризик для країн Північно-Атлантичного альянсу щодо зіткнення з Російською Федерацією, він залишається, якщо Російська Федерація не погодиться на зворотнє. А вона не погодиться на зворотнє. От, власне кажучи, і все. Тому, ну, не можна порівнювати там Берлін, Німеччину і Україну сьогодні. І, скажімо, період формування НАТО, період окупації і перебування військових сил союзників на території Німеччини і ситуацію, в якій зіштовхується сьогодні Україна. Не можна період ідеологічного протистояння порівнювати, допустимо, вже з періодом, коли в тебе противника там 45% запасу ядерних ракет. І коли ти не в самому кращому тонусі. Як на рівні Європи, Німеччина вже не очікує економічного зростання в поточному році, так і Сполучені Штати готуються до протистояння з Китаєм. Ну, обставини інші. Тобто риторично все наче так. Ну, нас навіть риторично це не влаштовує. А з точки зору обставин дійсності все не так. Ну, і уже так, щоб до Кісінджера знову ж таки повернутися, він же ж про зовсім іншу причину прийняття України в НАТО говорив. Не стільки з точки зору забезпечення нашої безпеки, скільки з точки зору того, що країна, на той момент, коли він давав інтерв'ю, була мілітаризована Україна значно, заряджена зброєю значно, але політично не зріла. І спільне командування країн Північно-Атлантичного альянсу, яке в тому числі приймало б участь у прийнятті рішень щодо ведення бойових дій, ударів у відповідь, там, ударів помсти і так далі, зі сторони України, нас забезпечувало б зрілість і стриманість в прийнятті рішень щодо помсти там Російській Федерації. Ну, він трошки відтіюватіше про це пояснював, але ключове він говорив про те, що, ну, ми в інфантилізмі політичному можемо приймати рішення, які можуть наразити Європу, да, на, скажімо, континентальну війну широкого масштабу. І з точки зору взагалі безпеки Європи і безпеки світу, для недопущення такого розширення, варто прийняти в НАТО просто, щоб контролювати дії. Ну, але, знаєш як, у нас не часто читають, чи тим паче слухають оригінали розмов, швидше в миротворців носять. Ну, знаєш, стосовно, знову ж таки, суперечливої теми, я думаю, ми ще маємо хвилин 5 для того, щоб її зачепити, щоб нас вже точно повносили у всі списки. Спасибі, Фарід. Я ціную твою турботу. Вона стосується Віктора Орбана, угорського прем'єра, який хоче організувати мирний саміт.
де буде Володимир Зеленський, Володимир Путін, і вони зберуться на основі оцієї так званої мирної ініціативи китайсько-бразильської. Чи можливо це? Якщо це єдиний варіант і єдиний спосіб запросити Росію за стіл переговорів, чи вдасться організувати це Орбану, зважаючи на той факт, що там немає нічого позитивного для нашої держави. І, за словами нашого президента, це деструктивна ініціатива, яка обговорювалася без України. Ну, давай так. Орбан же ж вміє дивувати. Він обіцяв, що буде дивувати, що то це його вояж Пекін-Москва-Київ, чи Пекін-Москва-Стамбул і Вашингтон – це не останній сюрприз осінній. Ну ось, він ще в вересні його анонсував, і бач, він плавно перетік в жовтень. Так що, в принципі, Орбан дотримує свого слова. Я скажу тобі так, що участь в якомусь форумі може бути на різних рівнях, не обов'язково глави держав. Ну, допустимо. Може бути на рівні міністра закордонних справ, може бути на рівні нашого Салівана. Ну, це аналогія, яку проводить сам Андрій Борисович, і ми маємо цілком законне і справедливе право її повторювати теж в ефірах. Не? Ну, може глава офісу прийняти участь, як по аналогії радник з питань національної безпеки у Джозефа Байдена. Ну, чому ні? Може прийняти участь хтось інший, хтось із парламентарів. Формат дискусії може бути різний. Формат участі може бути різний. А саме головне, сама участь не тягне за собою наслідків. Але вона ж передбачає можливість відстояти свою позицію. Тобто, Орбан, давай моделюємо. Орбан каже, слухайте, давайте зберемось. І каже там, слухайте, з Китаю, давайте Ван І. Ну, давайте Ван І. Тим паче, Андрій Борисович, ти з Вашингтоні руку Ван І, значить, вони вже знайомі. Ну, каже, добре, приїду. Слухай, Лавров, приїжджай. Ну, добре, приїду. Там чи Лавров, чи, допустимо, хтось з адміністрації. Козак приїде. О, Козак. Він же ж не звільнений, а Андрій Борисович з ним теж знайомий. Козак приїжджає. Теж людина, яку можна під переговори повернути. Приїжджає, допустимо, Андрій Борисович. Ну, хтось там з Бразилії чи без Бразилії. І кажуть, слухайте, ну, давайте попробуйте пошуміть про щось. Ну, поговоріть, як жити далі, куди бігти. Ну, і за підсумками виходять, кажуть, слухайте, ні про що не договорились, воюємо. Бойові дії не припиняються на фоні цих переговорів. Нічого не відбувається. Знаєш, це як зібралися в ООН, тільки не в ООН. Ну, в Генасамблеї ООН там ж теж в одному приміщенні знаходились делегації з різних країн. Знаходились. Ну, не поубивали один одного. Ну, наче ні. Ну, начебто й очі у всіх на місці. Ніхто нікого не напав. Тому, чи можливо? Можливо. Чи принесе результат? Ну, залежить від того, який, про що домовились, чи взагалі говорили, чи, може, посиділи, як риби в рот води набрали і просто подивились одне на одного, постріляли блискавками з очей, і все. Тому база для обговорення. Чому виключно китайська? Ну, от формується порядок денний, виступає українська делегація, каже, дивіться, у нас є свій план. Ну, а ці кажуть, у нас є свій план, давайте по чомусь спробуємо знайти порозуміння. Ви ж кажете, що ви до нашого плану українська сторона каже, що без вас, без нас план китайсько-бразильський підготовлений. Дивіться, ми китайсько-бразильський план готові обговорювати. Вносьте свої пропозиції. Вони кажуть, ну, це ж комунікація, це діалог, який не обов'язково, повторюю, з першої там зустрічі приводить до якогось результату, із другої, із десятої, із п'ятидесятої. І може бути, що цей захід, який буде організований Орбаном, завершиться нічим. І Орбан скаже, ну ви знаєте, я спробував з себе миротворцем, нічого не вийшло. Все, звертаємо цю багадельню. Ну і все. І далі ми проводимо свій саміт миру. Туди теж Орбан приїжджає і каже, ні, щось я не можу підписати, тому що не вважаю, що це там реалістичний план. Ну і все, всі розійшлись по куткам. І немає ніяких переговорів. Воюємо. Може бути такий варіант. А може бути такий варіант, що там прибудуть представники Сполучених Штатів і скажуть, там, Джейкоб Саліван скаже, дивіться, в цілому тут є якесь конструктивне зерно, над ним можна працювати, треба розбитись на групки, ще попрацювати. Ну і можна і так рухатись.
Тобто ми ж порядку денного з точки зору того, що ці зустрічі відразу там приводять до підписання договорів, не те, що не знаємо. Ми дуже оптимістично дивимося на те, що вони до чогось приводять. Але їх первинні етапи – це, ну, скажімо, підготовчі етапи. Тому я не бачу причин відразу відмахуватись от в цю категоричність і давати підстави, в тому числі, і російській пропаганді, і пропаганді тих країн, ну, які пропонують свої послуги посередників, казати, що Україна хамськи почала висловлюватись з приводу ініціатив далеко не останніх країн. Для чого це робити? Завжди існує мова дипломатії, мова уникнення відповіді, мова участі, участі на високому рівні, без високого рівня. От, ну, президент каже як. Я нікого на переговори не уповноважував. Там було таке в його цитатах. Було. Ну от, значить, можна когось уповноважити з вузьким спектром повноважень для участі без підписання документів, прийняття політичних рішень. Поїхав, подивився, поспілкувався, повернувся. Все. В чому проблема? Не бачу проблем ніяких. Просто от радикалізм з риторики прибрати і попробувати пограти от в ці дипломатичні речі, ті, які нам пропонують. Ну, то все. Ну, зрештою, в нас є час. Принаймні, поки що. Невеличкий там цей проміжок, який кожен може використати по-різному. Тому будемо спостерігати. Слухай, з точки зору переговорів, у нас таке враження, що просто вагон часу. Ми на це все дивимося. Це ні, це ні, це ні. Ну, ми, в принципі, не спішимо до переговорів. У нас купа часу. Ми живемо, ну... У нас поки що є з чого вибрати. Ну, принаймні, так здається. Та ще почекаємо, ну, через 2 роки. А може і ні. А може і взагалі без переговорів. То вже як Бог дасть. Дивись, на оптимізмі закінчуємо. Андрій, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Надовго з вами не прощаємося, бо завтра вранці ми побачимося знову. До зустрічі.